Щоб не прогавити найвизначніші голи на криптополі, слідкуйте за WhiteBit. Сьогодні у нас дещо нетиповий випуск. Ситуація, якщо коротко, така. Після минулих випусків у коментарях дуже багато від вас прохань зробити прогноз підсумкової таблиці сезону УПЛ 2022-2023. Дуже багато також прохань про те, щоб розповісти не тільки про гранді, мовляв, дуже багато у нас розмов, інформація про там Динамо, Шахтарська, Дніпро-1, Зорю, Ворсклу, а розповісти про клуби скромніші, як в них ситуація, з чим вони підходять до сезону. І, в принципі, я з вами згоден, тому що УПЛ, українська прем'єр-ліга, в теорії, так, це про рівність усіх. Так от, друзі, сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити старту нового сезону чемпіонату української прем'єр-ліги. Сезону історичного, 100% безпрецедентного, тому що через блядських москалів ми змушені грати в футбол, говорити про футбол, дивитись футбол, коментувати футбол в час війни. Це On Air номер 16. Ми починаємо. З вас, друзі, підписка, лайки і, звичайно ж, активність у коментарях. Швиденько про головні події минулого тижня. Дуже-дуже коротко і лаконічно, тому що, наприклад, про Єврокубкові матчі наших клубів говорити особливо немає про що. Якщо про Динамо Київ, то Мірча Луческо, на мій погляд, на післяматчевій прес-конференції дуже так ємно пояснив суть протистояння Динамо із португальською Бенфікою. Він сказав, що Яремчук був би найкращим гравцем київського Динамо, а Бенфіці сидить на заміні у цьому і вся різниця. Іншими словами кажучи, в клубів рівні різні. СК Дніпро-1 провалився у першому таймі матчу проти кіпрського Айка. І, звичайно, підмиває сказати, ну ми вже кіпріотам програємо. Ми вже програвали молдаванам, ми вже казахам програвали, фінам всім програвали, вже кіпріотам програємо. Але, знову ж таки, в другому таймі дніпряни подарували собі промінчик надії пізнім забитим м'ячем. І, в принципі, зберігають шанси на вихід у груповий турнір Ліги Європи. Я скажу так, хочеться подивитись матч-відповідь. Знову ж таки, ми вже навчені досвідом Ворсли, ми вже особливо досвідом Зорі, ми там дифірамби після першого матчу співали, а після другого матчу констатували, що Зоря облажалась, давайте так, щоб акуратніше. Так от, почекаємо на другий матч у виконанні СК Дніпро-1 і подивимося на той футбол, спробуємо створити якусь цілісну картину для себе і потім, як говорив Олег Володимирович, будемо розбиратися. Друзі, іде війна, але бізнес продовжує тримати економічний фронт, продовжують роботу і мої партнери – компанія Favbet. З початку широкомасштабного вторгнення вони закрили свій офіс в Білорусі, постійно надають фінансову і гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує. Якщо ставка та перегляд футболу допоможе тобі емоційно розрядитись, зроби її. Це нормально. Як і в мирний час, на всіх нових гравців чекає бонус на депозит та ставка без ризику. Частину від кожного депозиту Favbet передає на допомогу Збройним силам України. Посилання у першому коментарі описі. Все буде Україна. Ситуація Руслана Малиновського в Аталанті викликає дуже серйозний інтерес серед українських вболівальників футболу. Алекс Сашо, як вболівальник Тотнема, написав нам, що йому як вболівальнику приємно чути про перехід Маліни, але мінус в тому, що буде сидіти на банці. Ладно, ще в минулому сезоні, але в цьому, коли Конте заточив залізний склад, центр сформований в вигляді Хьойберга, Бентанкура і Біссуми, перший на підміну. В атаці Сон, Кейн, залізобетонні, Кулусевський з дорогим Рішарлісоном будуть битися за вакантне третє місце попереду, в запасі ще й Лукас Мовра. Плюс Конте все-таки спробує переманити Дзаньоло, можливо, сті якого прекрасно знає по серії А та збірній. Куди їх стільки, ще й Руслан. Я навмисно вибрав цей коментар, тому що він... Це не просто от, там, щось написати заради того, щоб написати, а такий от невеличкий кадровий розклад від болівальника Тотнема. Дивіться, щоб зрозуміти ситуацію, так,
Тотнем дуже цікавий Руслану, наскільки я розумію, там з різних джерел, з яких надходить інформація. Ми давайте не будемо забувати, що Антоніо Конте хотів ще в Міланський Інтер. І це насправді там вони спілкувались. Наскільки я чув після матчу Інтера і Аталанта, і Конте висловлював своє захоплення стилем футболу Малиновського. Тобто для вимог Конте, а ви знаєте, що Конте тактичний фрі. У нього футболісти, і це багато. Я пам'ятаю дуже круте інтерв'ю колись Крістіана Еріксона, який приїхав зіркою з Тотнема і присів на лаву для запасних в Інтері, поки не звик до системи Конте. В Конте футболісти, грубо кажучи, по рейсах повинні ходити. Те, що він сказав, має бути тільки так і ніяк по-іншому. Так от, Конте вважає Малиновського форматним гравцем для своєї команди. Сам Малиновський, і це теж відкрита інформація, неодноразово говорив, що мріє пограти в англійській прем'єр-лізі. Тут зараз так зірки складаються. Тотнем хоче, Конте хоче, і Малиновський, його представники теж хочуть Тотнем. Питання в іншому. Питання в тому, що Аталанта хоче грошей за Руслана, і гроші, які влаштовують Аталанту, наскільки мені відомо, дає не Тотнем. Тотнем торгується. Гроші, які влаштовує Аталанту, прямо зараз дає Марсель. От така інформація з Італії. І давайте от почекаємо, подивимось, чим це все закінчиться. Тому що тут справа йде про футбольний бізнес, ви розумієте. Аталанті вигідно продати свого футболіста. Ну, в принципі, Аталанті байдуже на майбутнє Малиновського, так, на кар'єру Малиновського. Аталанті не байдуже на своє фінансове майбутнє. Аталанті вигідно продати футболіста якомога дорожче. Але для Руслана Малиновського, наскільки я розумію, от вигідніше. Для свого розвитку, для своєї кар'єри перейти в Тотнем. Тому дивимося, слідкуємо за розвитком ситуації. Тепер вже далі ближче до України, тому що ця от історія з єдиним пулом. Я вже, напевно, буду закруглятися цим єдиним пулом, тому що для мене ситуація чітко зрозуміла. У нас хто що хоче, той те і робить, пояснюючи так, як йому вигідно. Все. Тому тут, як то кажуть, миває руки. А тепер до головної теми випуску. Насправді, я прекрасно розумію, чітко усвідомлюю, що прогнози, особливо прогнози глобальні, прогнози на сезон – це річ дуже невдячна. Я дуже добре пам'ятаю, зокрема, минулий сезон, минулий чемпіонат, коли для сайту UATribuna.com робив теж таку от турнірну табличку, свою версію турнірної таблички на фініші сезону, поставив мене, я пам'ятаю, там на виліт. На останнє місце, я вже не пам'ятаю, чи на передостаннє. І як і цього року, до речі, перший тур Минаєв Львів, вони собі вирішили матч перенести там на колись там. В другому турі Минаєв грав з Олександрією, прибив Олександрію з рахунком 1-0, якийсь там час проходить, розмовляю з Василем Кобіном, Вася говорить: я думав, ти розбираєшся в футболі, ти ніхера в футболі не розбираєшся. Ні, я не, чому? Тому що він вважав, що мене не вилетить. Я знаю, що я ніхера в футболі не розбираюсь, це правда, але тут просто пощастило, вгадав. А з іншого боку, поки що у нас Минай два рази вилітав і жодного разу не вилетів, тому що Минай – це такий Маклауд українського футболу. Сьогодні, знову ж таки, ваше прохання, ви просите, давайте побавимося у прогнозистів. Перше, що потрібно розуміти, друзі, після 24 лютого 2022 року наш футбол став іншим. Ми теж повинні розуміти, говорити прямо про те, що наш футбол, наш чемпіонат став слабшим. Я впевнений, знову ж таки, дивлячись на контрольні матчі, які проводять наші клуби, вони ж то грають між собою дуже багато ігор, тому що, з ким ще грати. Наш чемпіонат стане значно менш видовищним. Це також факт. Але з іншого боку, цей чемпіонат стане рівнішим. Цей чемпіонат буде менш передбачуваним. В цьому чемпіонаті дуже багато буде залежати від нюансів, деталей конкретно взятій команді в конкретно взятий день. Тому що насправді цей чемпіонат дуже і дуже рівний. І от коли ми говоримо про фаворитів цього чемпіонату, і коли ми говоримо про коефіцієнти, які там дають, зокрема, та ж компанія «Фавбет», мої друзі, на чемпіонство, і коефіцієнти на чемпіонство, там, на перемогу кожного клубу, там, «Динамо Київ» фаворит 1,55, там, коефіцієнт від «Фавбет», на другому місці «Шахтар».
там іде. Є команди, шанс на перемогу в чемпіонаті, яких 200. От чомусь нема коефіцієнту, чемпіонат виграє не Динамо Київ і не Шахтар. От. А в цьому сезоні насправді таке може статись. Може статись, і я думаю, що це більш реальна, наприклад, ставка, більш реальний варіант, ніж чемпіонат виграє, умовно, ФК Львів. Тому давайте вже переходити від лірики до конкретики. Я для себе розбив команди на кілька таких от підгруп у цьому сезоні. Ще раз повторю, тому що прогнозувати все це надзвичайно важко. Перша підгрупа – це, звичайно, боротьба за чемпіонство. Я тут не буду оригінальним. Я вважаю, що за чемпіонство все-таки будуть боротися київський «Динамо» і донецький «Шахтар». Я вважаю, «Динамо» поки що за збігом об'єктивних чинників, об'єктивних факторів. На даний момент, на сьогоднішній день, ми записуємо цей ефір 21 серпня 2022 року, я вважаю «Динамо» головним фаворитом цього чемпіонату. Поясню чому, тому що команда зазнала мінімальних втрат. Жоден, я підкреслюю, жоден ключовий футболіст «Динамо» не покинув. Інша справа, і це єдиний, напевно, кадровий мінус для «Динамо», інша справа, що «Динамо» покинула група іноземних футболістів, які за збігом обставин грають на одній і ті ж позиції. Так? Це вінгери, це Вербіч, Депена, Вітіньо, той же Гіоц Тейшвілі. І компенсувати ці втрати на даний момент кияни чомусь виявилися неспроможними. Так, приходить в київський «Динамо» Кабаєв, хтось говорить, що контракт вже підписаний, Ігор Суркіс в інтерв'ю говорить, що переговори ще йдуть, але ми відштовхуємося від того, що Кабаєв все-таки буде у складі київського «Динамо». Тим не менше, для рівня чемпіонату України у «Динамо», на мій погляд, достатньо якості і досвіду для того, щоб виграти турнір. Навіть із Шепелєвим чи Гармашем на позиції лівого вінгера. Хоча, знову ж таки, той же Кабаєв має чудовий шанс от проявити себе в топовому українському клубі. Проявити себе, ну, фактично, в безконкурентному середовищі на лівому крилі атаки. Ще один великий плюс для київського «Динамо», дуже важливий, на мій погляд, це фактор Мірчі Луческо. Мірчі Луческо третій рік працює із київським «Динамо», він ідеально знає команду, ідеально керує цією командою, він повністю управляє цією командою. І це для київського «Динамо», я хочу зараз на цьому акцентувати, колосально серйозна фора на тлі всіх інших конкурентів у цій от чемпіонській боротьбі, єврокубковій боротьбі, тому що всі інші конкуренти в це літо змінили свій тренерський штаб і дуже серйозно оновили свої команди. Головним конкурентом, на мій погляд, у київського «Динамо» буде донецький «Шахтар», тому що гірники зараз дуже активно працюють все-таки над тим, щоб компенсувати свої колосальні кадрові втрати. Ще два тижні тому я вважав, що рівень цього «Шахтаря» – це, ну, знову ж таки, дивлячись на команду, дивлячись на кадри, якими керував Ігор Євічевич, рівень цього «Шахтаря» – це, ну, Маріуполь плюс там П'ятов, Кривцов, Матвієнко, Степаненко. Маріуполь, я нагадаю, фінішував останнє в минулому сезоні, і, звичайно, це насторожувало, але потихеньку ми бачимо, що «Шахтарю» вдається підтягувати якісних футболістів, якісних замірками, особливо українського футболу на даний момент. Прийшов досвідчений Тотовицький, взяли Михайличенка із Андерлехта, підписали Зубкова, підписали Джурасика. Ці футболісти вже в команді. Так само уже, ну, фактично у складі «Шахтаря», можливо, на момент випуску буде офіційно вже відомо, так само, давайте я скажу акуратно, просто щоб потім не ловили за так би мовити, за язик, дуже близькі до «Шахтаря» Іван Петряк і Лукас Тейлор. Пам'ятаєте, коли збігав за ФК Львів і СК Дніпро-1, правий захисник такий, або у Львові він грав взагалі на позиції правого півзахисника, швидкий такий от атакувально заточений бразилець. На підході до «Шахтаря», знову ж таки, наскільки я чув, активно почала мусуватися тема, Маріан Швед,
Тому що свого часу говорили про те, що він буде в Шахтарі, потім ніби ця тема заглохла. Зараз от знову активно почала мусуватися тема із трансфером Маріана Шведа, інтересом Шахтаря до цього футболіста. Із незакритого, якщо все це вдасться, так, із незакритого кадрового моменту у Шахтаря залишається тільки один опорник із характеристиками Тараса Степаненка. Трансфер Єгора Назарини із Зорі ось зараз виглядає все менш і менш вірогідним, тому що не можуть сторони домовитись, тому що економіка, поки що розходяться вони в економічних питаннях. Я знаю, що Шахтар цікавився поверненням Данила Ігнатенка, хотів повернути його назад у команду. Данило із того ж таки Шахтаря перейшов зараз у французький Бордо, і от Бордо не хоче поступатися футболістом. Ігнатенко, я думаю, залишиться в Бордо. Ще один варіант із опорним півзахисником, насправді дуже цікавий і дуже сенсаційний, на мій погляд. У Львові говорять, що Шахтар зробив офіційну пропозицію футбольному клубу Львів стосовно придбання 20-річного гравця Бориса Крушинського. Він фактурний центральний захисник, високий, такий от атлетичний, який номінально є центральним захисником, але так само може, як говорять у футбольному клубі Львів, якісно грати на позиції опорного півзахисника. І на новий сезон десь на цій позиції бачить у футбольному клубі Львів Бориса Крушинського. Тут мені вже самому аж цікаво, як ця історія закінчиться, підпишуть чи не підпишуть, перейде Крушинський чи не перейде. Ще одне велике запитання для Шахтаря – це центральний нападник. Так, Ласіна Траоре дуже сильний, тут немає жодних запитань, але він після важкої травми і на даний момент виглядає на те, що не готовий конкурувати, як мінімум, на старті сезону. За місце в основному складі Шахтаря, окрім нього, у складі гірників є, напевно, тільки один такий от яскраво виражений дев'ятий номер. Є ще Кулаков, так, який забивав багато в минулому сезоні у складі Маріуполя, але, на мій погляд, така от типова яскраво виражена дев'ятка у Шахтаря, крім Траоре, тільки одна, і це Данило Сікан, наш чемпіон світу U19, один з найкращих бомбардирів того турніру. І зараз, от, що важливо зрозуміти, зараз для Данила Сікана, можливо, момент істини у кар'єрі, тому що це просто розкішний шанс довести всім і насамперед собі, що ти гідний грати у складі українського топового клубу, що ти гідний не тільки грати, а вирішувати серйозні турнірні завдання у складі українського гранда. І знову ж таки, якщо ти граєш у складі такого клубу, як Шахтар, у стартовому складі такого клубу, як Шахтар, це, от, будь ласка, прямий шлях до складу національної збірної України. Я дуже, дуже щиро тримаю кулаки за Данила Сікана, який, ви знаєте, вихідець із львівських Карпат. Я насправді дуже-дуже хочу, щоб зараз от молодий український форвард проявив себе якнайкраще у складі гірників. Тому що те, що я зараз сказав, це плюси, а є ще один мінус. І мінус ви самі прекрасно розумієте. Якщо зараз ти не здатен себе проявити, У правильному місці, у правильний час – це не тільки про сильних форвардів, це також про акцію моїх друзів з компанії WhiteBit. Не гайте часу та станьте на крок ближче до світу криптовалют, поповнивши баланс на біржі вже сьогодні. Серед користувачів, які зроблять поповнення на WhiteBit вперше, мої партнери розіграють $2300 США. Тож реєструйтесь за посиланням в описі, робіть свій дебютний депозит та вигравайте гроші! У боротьбі за третє місце, думаю, зійдуться Ворскла і СК Дніпро-1. І тут, насправді, дуже багато буде залежати від заключних днів трансферного вікна, тому що і полтавці, і дніпряни показують здатність купувати футболістів, причому запрошуючи легіонерів. Ми багато говорили про кадрові нюанси Ворскли в попередніх випусках. В принципі, ще раз, щоб коротко резюмувати, був дуже серйозний відтік легіонерів, ключових футболістів, але у Ворскли зберігся кістяк досвідчених футболістів, на чолі там із Чесноковим, Скляром, Пердутою, прийшов той же Денис Олійник, Сергій Яворський залишився. Посилюються вони потихеньку там бразильцями, там на зразок Марлісона. Насправді Ворскла дуже сподобалась стилістикою своєї гри у єврокубкових поєдинках. Тому, звичайно, ще один великий плюс для Ворскли – це Віктор Скрипник. Це тренер, який знає свою роботу, і він вже це показує. Що стосується СК Дніпро-1, тут якраз от
Оце от делікатний момент. Олександр Кучер, як головний тренер, тільки дебютує на такому рівні. І зараз на нього лягає тиск величезної відповідальності за результат, тому що кулуарно всі стверджують, що перед СК Дніпро-1 стоїть завдання, боротьба за чемпіонство. І, безперечно, це дуже-дуже делікатний момент. Так, поруч із Кучером на лаві, де запасник сидить Євген Красніков, ми бачили це в матчі проти АЕКа. У Краснікова футбольного досвіду хоч греблю гати. Краснікова справедливо вважають одним із найкращих менеджерів українського футболу в новітній історії. І от я думаю, що у Дніпрі великі сподівання на Краснікова. Вже приходять іноземні футболісти. Ще Дніпро буде поповнювати свій склад іноземними гравцями. І я думаю, що в підсумку по ходу чемпіонату вони зліплять хорошу бойову команду. Не те, що думаю, я в цьому майже не сумніваюся. Для мене головна інтрига у Дніпрі полягає із майбутнім Артема Довбика. Тому що Артем Довбик на даний момент, на мій погляд, це найкращий центр-форвард чемпіонату України. Втримає його Дніпро чи ні? Говорять, що до зими він точно залишиться у складі СК Дніпро-1, після чого будуть розглядати можливість його продажу, тому що взимку повернеться в Україну Матео Спейшот, який належить Металісту, і з Металіста перейде у склад СК Дніпро-1. Але, на мій погляд, Артем Довбик за якістю, як центр-форвард, сильніший за Матеоса Пейшоту. Для мене це, насправді, одна із найбільших інтриг, яка стосується СК Дніпро-1, інтрига номер 2 – якість футболістів, яких дніпряни підпишуть до завершення цього трансферного вікна. Луганська «Зоря». «Зоря» за підбором футболістів, безперечно, команда першої п'ятірки. Чому я її ставлю на п'яте місце? По-перше, команда надто молода для вирішення серйозних завдань. І до такого висновку підштовхує історія Єврокубкова, матчі проти університеті, де абсолютно дві різні «Зорі» ми побачили у двох поєдинках. Команда нестабільна. По-друге, у «Зорі» от мені особисто важко визначити, хто повинен задавати тон в атаці цієї команди, хто повинен вести цю команду за собою, хто повинен бути лідером команди. «Зоря» розгубила всю групу атаки, а там група атаки була гладкий, досвідчений, Шахаб досвідчений, Кабаєв іде з команди, Громов досвідчений, ви бачили в матчі, в першому матчі за Дніпро, як Громов вийшов на заміну, що цей футболіст здатен давати команді. Раніше пішли там Алахяр, ще раніше Юрченко, тобто «Зоря» втрачає ключових лідерів своїх у групі атаки. Хто зараз у групі атаки Луганської «Зорі»? Безбородько, Назар Русин. Вони хороші нападники, але досі я особисто не бачив, щоб вони були лідерами своїх команд, щоб вони були тими гравцями, які ведуть колектив за собою. Нагнойний зовсім молодий, Крістіан, Хлань, Луньов, за всієї поваги. Трошки не те з точки зору, знову ж таки, лідерських якостей, харизми і майстерності. Тому в мене ось тут виникає дуже-дуже велике запитання стосовно потенціалу, атакувального потенціалу Луганської «Зорі». Так, оборона і середня лінія на даний момент, я думаю, можна констатувати, за мірками УПЛ вони виглядають пристойно. Інший момент – Патрік Ван Льовен і його адаптація до організації клубної роботи у Луганській «Зорі». Ви знаєте, багато було розмов про те, що були там фінансові заборгованості в «Зорі», вони трапляються перманентно і через оці от незрозумілі ситуації. Клуб покинула група досвідчених футболістів, лідерів Вернедуб, Комчановський, Громов і так далі. Тому подібне. От мені цікаво, як Патрік Ван Льовен зможе управляти цією молодою командою в випадку, якщо будуть нюанси із організаційними запитаннями. Тому я вважаю, що «Зоря», от, враховуючи ці нюанси, найнижче серед усіх єврокубкових претендентів українських клубів. Серед топ-п'ятірки, давайте я скажу так, яка зараз грає у Єврокубках. Наступний пул складається із трьох команд. Я його для себе таким чином пояснюю, аргументую. Я вважаю, що це три команди, кожна із яких за сприятливого збігу обставин здатна буде потурбувати ієрархію у топ-п'ятірці. Єдине, що відрізняє ці команди від топ-п'ятірки, це те, що кадрово вони десь поступаються клубам, які зараз грають
у Єврокубках від України. Це, можливо, меншою мірою стосується Олександрії. Я про неї детально розповідав у минулому випуску. Давайте, як там прийнято в Ютубі, ось тут ми посилання поставимо на минулий випуск, і там знайдете розмову про Олександрію. Ще раз хочу відзначити дуже-дуже хорошу, якісну і розумну, грамотну трансферну кампанію олександрійців. Єдиний момент, я вважаю, що цей сезон особливий тренерський виклик для головного наставника олександрійців Юрія Гури. Тому що підбір виконавців хороший, і саме від якості рівня роботи тренерського штабу, на мій погляд, великою мірою і буде залежати підсумкове місце Олександрії у цьому сезоні. Далі йде Кривбас. Кривбас, який повертається в елітний дивізіон українського футболу після дуже тривалої паузи. Кривбас, який ангажував дуже досвідченого тренера Юрія Вернедуба, сенсаційно ангажував. І теж, якщо ми говоримо про тренера, ми повинні пам'ятати, що Вернедуб – це тренер, який в останніх своїх клубах неодмінно досягав результату. Чи в Зорі, чи в Білорусі, чи в Придністров'ї. І Шерифом, де пофуєрив трошки, дав вогню у надгруповому турнірі Ліги чемпіонів. Насправді у Кривбаса кардинальні кадрові зміни, вони вимушені, тому що група футболістів, як ви знаєте, вирішила, що в Україні страшно, і за кордону вони повертатися не хочуть. Вони відразу були послані в сад, розірвані були з ними контракти, і команда була сформована по-новому. Але якщо подивитися на ростер Кривбаса, то зараз варто сказати, що команда гармонійна і досвідчена. Подивіться, Сарнавський, Віталій Вернедуб, Опанасенко, Женя Банада, Хомчиновський, Хобленко – це футболісти з великим досвідом в українській прем'єр-лізі. Поруч із ними цікава молодь, де найбільше я от виділяю для себе Симотюка, центрального півзахисника, який прийшов із Івано-Франківського Прикарпаття. І дуже цікаво мені подивитися за Назаром Волошиним, орендованим у Київського «Динамо», 19-річним вінгером. Дуже цікаво подивитися за цим футболістом у нинішньому сезоні. Ще один дуже важливий момент, який говорить як плюс для Кривбаса, президент клубу Костянтин Караманіц в першу чергу створив інфраструктурні умови для тренувального процесу, для розвитку, для підготовки, для відновлення команди. І в наш час це теж дуже і дуже серйозний плюс. Там якраз акцент був зроблений на інфраструктурі, а потім вже підбір команди, а не так, як роблять багато інших наших клубів. За це великий респект президенту Кривбаса. І знову ж таки, це теж великий плюс, якщо ми говоримо от глобально про Кривбас. Так само і в Руха є такий козир. Рух – ще одна команда із цього пулу. Рух базується вдома, Рух буде готуватись, відновлюватись, тренуватись в ідеальних умовах новопобудованої інфраструктури. І, звичайно, це, ще раз повторюсь, плюс для Руха. Якщо говорити кадрово, тут от для мене є трішки гойдалки. З одного боку, подивіться, Рух – це одна із нечисленних команд, яка не зазнала кардинальних кадрових змін, яка зберегла кістяк команди фактично порівняно із минулим сезоном. І чому гойдалки? Тому що це можна для Руха вважати як плюсом. От ніби і зберегли команду, зберегли всіх ключових, важливих, потрібних футболістів, плюс посилились харизматичним дуже гравцем, центральним півзахисником ПФК Львів Олексієм Довгим. Але з іншого боку, це можна вважати і мінусом, тому що Рух минулому сезоні був на 11-му місці турнірної таблиці. Розумієте, так? Якщо команда не змінилась, то що може давати підґрунтя, підстави для її прогресу турнірно? Ну, давайте от спробуємо поговорити. Що може давати підґрунтя і підстави. Прийшов нігерійський вінгер Вів Соломон Отабор. Він прийшов ще взимку, а зараз от молодець вирішив залишитись в Україні. Футболіст, який грав за шотландський Сент Джонсон. І, звичайно, якщо ми говоримо про групу атаки, для кожного українського клубу це великий плюс, якісний гравець у групі атаки. Тим не менше, знову ж таки, гойдалки для Руха, як плюс, так і мінус. Рух – це молода команда. Команда, яка, як говорить і власник Григорій Козловський, будується на перспективу. А команда, яка будується на перспективу, дуже маловірогідно здатна вирішувати поставлені високі завдання прямо от тут і зараз. Так, є у Руха команда Ю-19, яка стала чемпіоном України минулого сезону. Наскільки готові ці футболісти бути конкурентоздатними із досвідченими гравцями української прем'єр-ліги?
сказати важко. Простий приклад. От подивіться, ми беремо зараз лінію оборони руха. Лінія оборони в кожного українського клубу – це фундамент. Фундамент, від якого і будується подальша перспектива команди. Лінія оборони руха дуже і дуже молода. Сич, Дідик, Роман, Лях, Слюсар – їх середній вік 20 років. От ми білого, Макса Білого, 32-річного, так тут за дужки виносимо. Всі інші, їх середній вік 20 років. Я вважаю, що руху потрібен досвідчений центральний захисник, ще один. Ще один момент – центр-форвард. Зараз у складі руха на позиції центр-форварда грає Юрій Климчук. Так він забиває в контрольних матчах, він молодець, показує хорошу результативність, але він номінально не центр-форвард і він один. Я не знаю, хто із футболістів руха ще здатен зіграти на позиції центрального нападника так, щоб відповідати амбіціям Єврокубковим. Ось такі два делікатні питання. Ще один момент, про який потрібно говорити відносно руха, це тренерське ноу-хау. Там Леонід Кучук, головний тренер, і зараз в тандемі із ним працює Віталій Пономарьов, наставник, який привів до чемпіонства команду U19. І це щось, що непритаманне українському футболу. Колись, пам'ятаєте, в 82-му році збірна Радянського Союзу на чемпіонат світу віз тренерський тріумвірат Бєсков, Лобановський, Ахалка. Це отут Лобановський і Ахалка, це без Бєскова. Так рух підходить до нового сезону. І насправді, Кучук – головний тренер, Пономарьов допомагає. Мені дуже цікаво подивитись, чим завершиться результат такої взаємодії. Знову ж таки, ще раз, Олександрія, Кривбас, рух за сприятливого збігу обставин, я вважаю, здатні порушити ситуацію в цій топ-п'ятірці найбільших українських клубів на даний момент. Наступні три команди. Пам'ятаєте фільм «Залягти на дно в Брюгге» і ця от знаменита фраза «Чистилище начебто посередині. Лайном ти не був, але й до вершин не дістався, як Тоттенхем». Ось тут у нас якраз такі три клуби, які 100% не будуть лайном і, на мій погляд, 100% не дістанеться до вершин. Чорноморець, знову ж таки, про команду Романа Григорчука, я детальніше говорив в минулому випуску, тут також ми дамо посилання. Знову ж таки, якщо коротко, велика група досвідчених гравців, поруч із якими повинна прогресувати талановита молодь. Ще один нюанс стався з чорноморцем минулими днями найближчими. Вони знайшли заміну Назарію Русіну, якого терміново «Динамо» віддало у Луганську «Зорю». Вони підписали досвідченого Олександра Гладкого. Я вважаю, що це хороше підписання для одеського чорноморця, тому що, я думаю, Гладкого вже колись раніше списали, але свою кар'єру у Луганській «Зорі» він все довів. Це абсолютно адекватний, сильний, якісний центр-форвард для сучасного українського футболу. Але ще один нюанс є. Невтомний Володимир Генінсон продовжує роботу на трансферному ринку. І Чорноморець обіцяє представити от-от ще одного центр-форварда для цієї команди. Це буде іноземець, це буде серб. Більше далі будемо дивитися. Металіст 1925. Для багатьох із вас це може стати несподіванкою. Для мене це теж несподіванка. Знову ж таки, після того аналізу підготовчого процесу українських клубів, який я провів, команда втратила 12 гравців у це міжсезоння, серед яких дуже важливі футболісти. Дмитро Крисків був лідером цієї команди минулого сезону, досвідчений Олег Голодюк, теж вони двоє організовували гру команди в центрі поля. Марлісон, центр-форвард, єдиний здоровий, стабільний центр-форвард металіста 1925 минулому сезоні. Зараз він грає у полтавській Ворслі. Але якщо ви проаналізуєте роботу металіста 1925, роботу Валерія Кривенцова на трансферному ринку, я думаю, що ви відзначите грамотність підбору футболістів, які прийшли у команду, знову ж таки, з рахуванням досвіду минулого сезону. Той же центральний захисник Курило був одним із найкращих футболістів першої ліги минулого сезону, екс-гравець агробізнеса.
один із найкращих, ну давайте, може, не футболістів, а найкращих центральних захисників, гравців на своїй позиції. В центр поля досвідчений Ярослав Мартинюк, екс-капітан Руха, прийшов. Група атаки, зверніть увагу, там акцент на швидкість, той же Бичик із Тернопільської Ниви, Дудік, центр-форвард, вихований Шахтаря, Чирук, теж дуже швидкісний футболіст. Після важких травм, і це теж, можна сказати, трансферний здобуток металіста 19-25, відновились ще один дуже швидкісний футболіст Дмитренко і досвідчений центр-форвард Пономар, тому в цілому під рукою у Валерія Кривенцова дуже цікавий, збалансований колектив. Досвідчена лінія оборони, досвідчена середня лінія і швидкісна група атаки. Мені самому дуже цікаво подивитися, що це буде на футбольному полі. Також в контексті металіста 19-25 я ще на два прізвища хочу звернути увагу. Дмитро Криськів не потрапив у заявку Шахтаря. На нього є великий попит в українській прем'єр-лізі. Я думаю, що металіст 19-25 теж серед претендентів. І ще один момент. Легенда українського футболу Андрій Борячук. Андрій Борячук. Я, чесно кажучи, з нетерпінням чекаю на об'єднання великого всеукраїнського тріо Габелок, Русін, Борячук. От. І я вважаю, що Борячук – крутезний центр-форвард для такої команди, як металіст 19-25. Якщо вдасться підписати того ж Криськіва і Борячука, я вам скажу, це буде дуже і дуже боєздатний колектив на новий сезон української прем'єр-лізи. Ще один у цьому списку, в цій групі команд. Також металіст, але вже металіст, ну, той традиційний металіст, який знову повертається в еліту українського футболу. Багато змін у металісті сталося за літо, пов'язаних із нюансами з фінансування від інвестора Олександра Ярославського із «Союзом» в лапках із СК «Дніпро-1». Давайте так ми це назвемо. Обалденних шпілерів у цьому металісті немає, але є, ну, насправді добротна і рівна команда за мірками ось сучасних вимог чемпіонату української прем'єр-ліги. Так, раніше говорили про те, що от металіст підніметься в прем'єр-лігу і вклиниться відразу у єврокубкову боротьбу. Ми всі прекрасно розуміємо, що такого не буде в силу обставин, що склалось. Ситуація із тренером Олександр Призетко, екс-помічник Олександра Кучера, очолює металіст, він не має ліцензії, тому, ну, де-юре, так, головний тренер Олег Ратій. Тут теж питання. Ну, у Призетка, в принципі, досвід роботи в прем'єр-лізі є. Може, там не самостійний, але є. Хоча, ну, подивимось, так? Тут теж не можна сказати, плюс це для металіста чи мінус. Так вирішили, будемо дивитись. І нехай роблять висновки. За підбором виконавців тут, в принципі, добротна команда. Дивіться, досвідчені Рибка, Федорів, Романюк, Каплієнко прийшов, Танковський, Панасенко прийшов із Вереса, Книж, Картушов, Коркішко. Так, це не топові футболісти за мірками українського футболу. Може, колись Олександр Рибка був в категорії топ серед воротарів, але це було колись. Найголовніше, що всі ці футболісти з хорошим досвідом виступів в українській прем'єр-лізі. Додаємо сюди Пороха, Підлепенця, Мизюка, які були важливими гравцями металіста в минулому сезоні у першій лізі. Я ще раз нагадаю, металіст, як то кажуть, зі свистом виграв першу лігу минулого сезону. І також, якщо знову ж таки ми говоримо вже вдовго про потенціал металіста, я чомусь переконаний, що від Сюзерена, від СК «Дніпро-1» спустять в металіст ще кілька хороших, якісних футболістів. Тому що, ще раз повторюю, я очікую від СК «Дніпро-1» все ще активності на трансферному ринку до закриття трансферного вікна. Тому уже зараз у металіста за мірками УПЛ така от добротна середня командочка, яка може стати сильнішою. Друзі, підписуйтесь на канал Вацько Лайф, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, він традиційно зазвонить саме тоді, коли буде потрібно. Підтримуйте проект On Air, підтримуйте проект Стара Школа своїми лайками, своїми коментарями. Ми чекаємо від вас активності, ми чекаємо від вас запитань, про що, про кого ви хотіли б почути у наших наступних випусках. Пам'ятайте, ми працюємо для вас і ми працюємо з вами. Думаю, друзі, дуже і дуже серйозно, і дуже-дуже непередбачувано буде боротьба за виживання. Я для себе виділяю тут, напевно, найбільшу групу клубів, які, ну, не вразили в період підготовки або не вражають кадровим підбором футболістів. Колос Ковалівський, ви може здивуєтесь, що він тут,
Але давайте я скажу так, стосовно Колоса, я вважаю, що цей клуб, на мій погляд, десь в такій от своєрідній перехідній зоні від аутсайдерів до середняків. Для мене величезне запитання, як цією командою вдасться керувати Ярославу Вишняку. Серед усіх бійців за виживання він найменш досвідчений тренер. Я вважаю, що тренерський досвід, якщо ми говоримо про боротьбу за виживання, команди дуже і дуже важливий. Аргументую, чому Колос тут. Під час підготовки до чемпіонату, під час контрольних матчів, Колос спочатку виграв 3 стартові поєдинки, 2 з аматорськими клубами, один із першоліговою Оболоні, а далі от пішли матчі із клубами УПЛ і двічі Олександрія, Інгулець, Металіст 19-25, Верес, Чорноморець. Жодної перемоги, 0. Перемог, 2 нічиї, 4 поразки. 3 забиті м'ячі у 5 матчах. Це дуже мало. І якраз от найбільше запитання, якщо говорити про склад Колоса, викликає група атаки, а точніше от центр-форвард. Є ветеран, 34-річний, там, лідер роздягальні, Володя Лисенко. Але за свою кар'єру, за весь час своєї кар'єри Володимир Лисенко максимум за сезон забував 6 м'ячів. Це так, просто до слова. Є Євген Ісаєнко, який штампував голи в молодіжних командах Київського «Динамо», але в дорослому футболі в 35 матчах, прем'єр-ліги, він забив всього-навсього 3 м'ячі. Ну от взяли в оренду у «Динамо» 19-річного Кирила Попова. Він на дорослому рівні не грав ще взагалі. Тому тут, я аргументую так, чому виникають запитання стосовно центр-форварда Колоса. Хороша середня лінія. Сергій Болба, Сергій М'якушко, новачки прийшли, так? Євген Смирний, Павло Оріховський зараз повернулись в команду. Вони, безперечно, дають якості середній лінії Колоса. Але ще раз, в атаці у Ковалівців після втрати Тотовицького, Нурієва, Чурка, Ринана, тут все значно скромніше. І плюс ще один такий нюанс. Ми ж порівнюємо із минулим сезоном в тому числі, а минулого сезону за наявності там Чурка, Нурієва, Ринана і так далі, того ж Січинави, минулого сезону менше за Колос в чемпіонаті забили тільки 2 команди – Минай та Інгулець. Чому все-таки Колос я ставлю, на перехідну позицію? Тому що до закриття трансферного вікна ще є час, а серед усіх андердогів чемпіонату, на мою думку, андердогів. Це суб'єктивно, знову ж таки, це не означає, що так буде, це суб'єктивно. Серед усіх андердогів нашого чемпіонату Колос найсильніший, найкращий, найстабільніший, найцікавіший за економічним рівнем, з точки зору рівня зарплат. Тому я думаю, що ще може посилити Ковалівський клуб свою команду до кінця трансферного вікна. І я сподіваюся, що так і стане. Це тоді, звичайно, статус Колоса в моїй такій от альтернативній табличці зміниться. Серед андердогів Верес. Як писав Дмитро Поворознюк, форвард, центр-форвард рівненської команди у своєму інстаграмі. Верес – команда із найнижчою зарплатнею та найбільшими преміальними в українській прем'єр-лізі. Рівняни втратили групу дуже важливих футболістів. І от що турбує, ви знаєте, що Юрій Вірт завжди в своїй побудові команди від пічечки дуже так яскраво виражено танцював. Що таке танцювати від пічечки? Якісна, сильна, хороша, зіграна, збалансована, організована лінія оборони. Так от, всю свою минулосезонну оборону, яка, власне, і глобально давала результат Вересу, Верес за це літо втратив. Ігор Солдат перейшов в ЛНЗ Черкаси, Роман Гончаренко в Колос, зимовий новачок, лівий захисник Маргарян перейшов в вірменський клуб Урарту. Додаємо сюди втрати футболістів середньої лінії, Петько, Полюлях, Панасенко покинули команду. І от розуміємо весь спектр селекційних проблем Юрія Вірта і спортивного директора Вереса В'ячеслава Шевчука. Тут потрібно дуже серйозно працювати над тим, аби компенсувати ці втрати. Компенсували, запрошуючи футболістів, глобально кажучи, із першої ліги. Хоча Роман Гагун до минулої зими грав за львівський Рух, грав у прем'єр-лізі, але там програв конкуренцію. Найцікавіше придбання – Семен Вовченко із тернопільської Ниви, лівий центральний захисник. Знову ж таки, чи здатен буде він максимально швидко, якісно адаптуватись на рівні української прем'єр-ліги, хоча з іншого боку, рівень нинішньої української прем'єр-ліги,
чим не перша ліга останніх років, я не знаю. Ще один момент, якщо ми про Верес говоримо, із 6 контрольних матчів рівняни виграли тільки один. Обіграли Колос, 4 матчі Верес програв і зіграв нічию із львівськими Карпатами. Плюс Вереса, на мій погляд, в тому, що це тренерська команда. Юрій Вірт підбирає команду під себе, під своє бачення. І Юрій Вірт, ви знаєте, от він ніколи не завищує планку очікувань від футболу своєї команди. Я вважаю це плюсом для Вереса. Я називаю це місто стояти на землі обома ногами. І ну, подивимось, чи вдасться Вірту зібрати і зліпити боєздатний Верес, якщо не помиляюсь, втретє вже у своїй кар'єрі. Інгулець. Інгулець теж серед аутсайдерів, на мій погляд, хоча для об'єктивності ми повинні сказати, що Інгулець дуже пристойно провів збори, жодної поразки не зазнала команда. 4-0 обіграли Колос, 3-3 зіграли з Олександрією, 1-1 зіграли із Криворізьким Кривбасом, так само 1-1 зіграли із черкаським ЛНЗ, який, я думаю, буде серйозним бійцем у першій лізі у новому сезоні. Серйозних втрат Інгулець з одного боку не зазнав. Так, всі ключові гравці залишились в команді. Із новачків я, напевно, відзначу Одарюка, який минулого сезону грав у складі Олександрії. І також відзначу братів Близніченків. Старший Андрій свого часу ходив, до речі, дуже-дуже перспективних у тому справжньому Дніпрі, який феєрив, зокрема, у Лізі Європи 2015 року. Але, мені здається, отак от з того статусу суперперспективний Андрій Близніченко і не вийшов. Грав за кордоном останнім часом, за Карабюкспор в Туреччині. От кілька останніх років грав за Тираспольський Шериф. Його молодший брат Віктор теж, говорять, дуже обдарований футболіст. 19-річний вінгер, належить київському Динамо. І за Інгулець він гратиме на правах оренди. Талант, ще раз повторюю, талант, безперечно, у нього є. Стабільності трошки не вистачає. Можливо, з віком це пройде. Минулого року, от чому Інгулець серед аутсайдерів у мене, якщо ми говоримо, що вони класно зіграли на зборах, показали хороші результати, не втратили ключових гравців, але минулого року Інгулець посів 14-те місце. То вони ключових гравців не втратили, але в мене є запитання, чи посилились вони як команда за підсумками минулого сезону. Мені здається, що ні, не посилились, але з іншого боку офіційні матчі покажуть, чи є це насправді так. Однозначно, Інгулець не слабший, ніж сезону минулого. І я думаю, що в нього великі шанси в цьому чемпіонаті, за підсумками цього чемпіонату, не вилетіти. У Минає третій поспіль сезон в українській прем'єр-лізі і втретє поспіль нова команда. Ще раз повторюю, Маклауд української прем'єр-ліги в попередніх двох чемпіонатах вилітав, але залишається і надалі в елітному дивізіоні. Плюс Минає. У чому? Володимир Шаран. Володимир Шаран – тренер досвідчений, тренер, який вміє витискати результат, навіть і, здавалося б, такої неказистої команди. Тренер, який вміє витискати результат прагматичним футболом. Зверніть увагу, у нас там внизу дуже багато прагматиків. Я думаю, що шоу від Минає очікувати не потрібно. Ще раз повторюю, нова команда, в якій зібрані футболісти, які досі переважно грали в нижчих дивізіонах. І я вам чесно скажу, що мене найбільше здивувало стосовно трансферної кампанії Минає, це те, що у цьому клубі на наступний сезон залишається Олег Горін і Ільдар Кулієв. От мене здивувало те, що ці футболісти не пішли на підвищення. Колись Міша Кополовець у своєму легендарному спічі ставив запитання, оце в повітря риторичне запитання, кому вже молитися. Так от, я не знаю, кому молитися повинен Кополовець, а Минай в цьому сезоні молитися повинен Шарану. Мені здається, що це єдиний фактор, на який може уповати закарпатський клуб в боротьбі за виживання. Я вважаю Минай одним із головних аутсайдерів цього сезону. Інший головний аутсайдер – це футбольний клуб Львів. Теж втрати просто гігантські у цієї команди. Що важливо, Львів втратив фактично всіх досвідчених футболістів.
які, ну, були важливими, ключовими у минулому сезоні. Подивіться, центр оборони – Махмутович, Лека, Брікнер. Фланги – Якимець, Зозуля. Центр поля – Політило, Довгий. Атака – Алваро, Ернест, Шина. Для Львова втрати це колосальні. І що цікаво, так, новий сезон входить абсолютно нова команда. Команда, ну, глобально кажучи, молода. Команда, глобально кажучи, складена із ноунеймів. Я можу перечислити вам прізвища футболістів, які поповнили ФК Львів, і можу там дати їм певні ігрові характеристики, але, повірте, друзі, вам, ну, це прізвища або нічого не скажуть 90% із вас, або ще там кільком відсоткам скажуть дуже-дуже мало. Що важливо зрозуміти? Важливо зрозуміти те, що головною зіркою ФК Львів у новому сезоні, от як ми говоримо про Мина, як ми говоримо про Верес, головною зіркою ФК Львів у новому сезоні буде його головний тренер Олег Дулуб. Я вважаю, що саме підхід і тактика Олега Дулуба – це єдине, що може врятувати ФК Львів у прем'єр-лізі за підсумками цього сезону. Ви знаєте Дулуба. Якщо ви подивитесь навіть контрольні матчі, Львову дуже важко грати проти команд, які дають грати. І навпаки, Львів досягає результатів, знову ж таки, скромних, але результатів. Тут, до речі, ніхто не буде вимагати 8-0 і видовищного футболу від цієї команди. Ні, 1-0 і це буде за щастя. 1-0 за щастя, тому що це три очочки у копілочку, у скарбничечку. 0-0 з Динамо Київ буде, супер, топ, краса. 0-0 із Зорею, супер, топ, краса. Головне, щоб ми розуміли, видовищного футболу Львів не буде показувати. Це буде максимально прагматична команда. Це буде команда, яка грає максимально від оборони і шукає свого шансу в нечисленних контратаках і при стандартних ситуаціях. Ну от, принесе такий футбол результат чи не принесе? В цьому то все запитання. Ще раз повторю, для мене футбольний клуб Львів, так само як і Мина, два головні андердоги нового сезону в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Ну і як годиться для кожного прев'ю сезону, ми ж не можемо не сказати про те, хто стане найкращим бомбардиром чемпіонату України. І тут я звертаюся до своїх друзів компанії «Фавбет» і дивлюсь на їх котирування. Ласіна Траоре – фаворит 2,85. Коефіцієнт на те, що Ласіна Траоре стане найкращим бомбардиром чемпіонату України в сезоні 22-23. Артем Довбик – 3,55. Він на другому місці. 3,55 коефіцієнт на Артема. Віктор Циганков – 4,5. Далі коефіцієнт 15. Михайло Мудрик, Руслан Степанюк, Артем Бісєдін. І що цікаво, друзі, у цьому списку із 100% впевненістю, мені здається, що тільки Степанюк і Бісєдін дограють сезон 22-23 на всі 100% в українській прем'єр-лізі. По першій четвірці, подивимось, чи вдасться їм дограти цей сезон повністю за свої нинішні клуби. От така от ситуація із бомбардирами. І знову ж таки, щоб, як то кажуть, двічі не вставати, ще є дуже, дуже цікавий варіант для прогнозу нашого від моїх друзів компанії «Фавбет». Варіант це називається наступним чином. Перша тренерська відставка. Це також дуже цікаво, в кого букмекери не вірять. В кого із тренерів букмекери не вірять у цьому сезоні. І тут очолює тут хіт-парад Ярослав Вишняк із «Колоса Ковалівки» 2,5. На те, що тренер, який першим буде звільнений по ходу сезону, ну і також Олег Ратій, металіст Харків. Тобто, знову ж таки, ми говорили про те, що в металіста там такий сложний прикол з цими тренерами, головним, не головним, але Олег Ратій формально головний тренер, а от керує командою Олександр Презетко. Тому от мої партнери, компанія «Фавбет», не вірять в те, що тренер металіста пропрацює протягом цього сезону. Від А до Я також 2,5 коефіцієнт на його відставку. Далі Валерій Кривенцов, металіст 19-25, коефіцієнт 3. Сергій Лавриненко, інгулець 3,5. Вони не читали просто інтерв'ю власника інгульця Олександра Поворознюка, який сказав, що повиганяє з інгульця всіх, але тільки не головного тренера. Юрій Гура, Олександрія, теж 3,5. Ну і далі Олександр Кучер, СХ Дніпро, 4,0. Дуже і дуже цікавий нюансик, дуже і дуже цікавий вибір. Ну і, звичайно, друзі, on air наш був би не on air, якщо б ми проігнорували такі поняття, якісь там хіт-парадики, якийсь чарт. Перед стартом кожного великого турніру в європейських медіа відзначають потенційні відкриття
цього турніру. Я не стану руйнувати традицію, але трошки по-іншому я презентую цю історію. Я скажу так, далі Вонейр, моя топ-п'ятірка футболістів, за якими я особисто буду дуже і дуже уважно стежити по ходу цього сезону, тому що вважаю їх потенційними відкриттями турніру. І п'яте місце – це Едуард Козяк із Донецького Шахтаря, 19-річний центральний захисник, який очікує на дебют в еліті українського футболу. Він не був би в цьому списку, якби не тренувальні збори, тому що після сильного еліт-раунду Євро-U19 Козяк дуже класно проявив себе під час підготовки Шахтаря до сезону. І в останніх матчах, коли тренерський штаб Ігоря Євічовича викристалізував уже десь ось цю таку основну обійму футболістів, плюс-мінус стартовий склад, Козяк грав у стартовому складі в парі із Матвієнком. Тому, насправді, мені дуже і дуже цікаво буде постежити за цим гравцем, який урізноманітнює лінію оборони, елегантну лінію оборони Шахтаря, де всі там з м'ячем, технічні, почати атаку, перший пас і так далі, тому подібне. Козяк агресивний, сміливий, сильний у відборі, сильний один в один, сильний в повітрі і, знову ж таки, молодий. Молодий і от по тих матчах, що ми зараз дивились, насправді дуже цікавий перспективний футболіст. Четверте місце я ставлю сюди молодого футболіста, який вже засвідчений в чемпіонаті української прем'єр-ліги, це Ельдар Кулієв. В минулому сезоні він грав у складі Минає. 20 років Ельдару Кулієву, він гравець молодіжної збірної України. Цей сезон для нього другий повноцінний в елітному дивізіоні українського футболу, але от зараз я очікую від цього гравця прориву. Чому? Тому що минулий сезон... У минулому сезоні Кулієв показав свої ігрові задатки. Він показав, що це футболіст швидкий, показав, що він такий от м'який, пластичний, з м'ячем. Показав, що футболіст здатний на нестандартні дії на футбольному полі. Навіть у складі Минає, де Женя Селізньов досі чекає на побиття свого бомбардирського рекорду, Кулієв регулярно знаходив гольові моменти для себе. Великий мінус у нього в минулому сезоні – це реалізація. І от в нинішньому сезоні я чекаю від нього прориву. Якщо він покращить реалізацію, повірте, він через рік буде грати у хорошій команді, як мінімум, хорошій команді української прем'єр-ліги. Тому цей сезон повинен стати для Ельдара моментом істини. Ще раз, гравець молодіжної збірної України. Мій інтерес до нього дуже і дуже великий. Я вважаю, що він зараз повинен довести, що рівень минає, він же переріс. Третє місце – абсолютний новачок української прем'єр-ліги Богдан Кобзар. Футболіст, який влітку перейшов із Волині в Олександрію. Для мене цей 20-річний форвард справді став одним із відкриттів підготовчого циклу українських клубів до старту сезону, регулярно відзначаючись результативними діями. 4 м'ячі на рахунку Богдана Кобзаря в контрольних матчах Олександрії. Чому я ставлю його у топ-п'ятірку і чому я буду стежити за цим футболістом дуже уважно у новому сезоні? Ще раз, 20 років центр-форвард із українським паспортом. Розумієте? Небагато в нас центральних нападників. Молодих, талановитих центральних нападників у нас і поготів мало. От є Ванат. Я поставив його в топ-5, але, наскільки я розумію, все-таки на Бесєдіна буде робити ставку київський «Динамо», тому Ваната у топ-п'ятірці не буде. Дивлячись на ігрові якості Богдана Кобзаря, дивіться, дуже динамічний футболіст, так? Дуже хороша швидкість, дуже добре працює без м'яча. Він не технічний, це не майстер фінтів, футбольних трюків і фрістайлу на полі. Але це футболіст, який вміє відкритись, який вміє відігратись там, в 1-2 дотики, вміє забити. Це дуже важливо. І насправді усі якості, які є у Кобзаря, який, окрім того, що там багато рухається, відкриває простір для своїх партнерів по команді, непогано підігрує, не є виточеним, він боєць. Він боєць, він лізе на кожен м'яч, він б'ється, він кусається на футбольному полі. І це теж дуже і дуже важливо. Це формат чемпіонату української прем'єр-ліги. Сюди
не приїде центр-форвард, який заб'є 100 голів за сезон, граючи на чистих м'ячах. Тут на чистих м'ячах нікому грати не вдасться. Наш чемпіонат для центрального форварда дуже і дуже важкий. Ще раз, Богдан Кобзар, молодий український центр-форвард, забивний центр-форвард. І мені дуже цікаво подивитися, як він перенесе усі свої скіли на елітний рівень українського футболу. Друге місце. І сюди я ставлю Марка Сапугу. 19-річний велетенський центральний півзахисник футбольного клубу «Рух Львів». Про нього я скажу просто. Влітку донецький «Шахтар» виходив на «Рух». Я вже про це розповідав в одному із випусків. Із пропозицією придбання Марка Сапуги Григорій Козловський назвав за цього футболіста ціну 7 мільйонів. 7 мільйонів євро, 7 мільйонів доларів. Не суть важливо, 7 мільйонів. Ви розумієте, що неможливо не стежити уважно за футболістом, якого клуб оцінює 7 мільйонів євро. І цей сезон покаже, правий Григорій Козловський чи excuse me. Ну і нарешті мій лідер. І на першому місці у мене Вікентій Волошин. Футболіст Олександрії, футболіст орендований Олександрією у київського «Динамо». Йому 21 рік. Минулого сезону він уже показав себе на рівні української прем'єр-ліги, виступаючи у складі чернігівської «Десни». Він забив в 12 матчах за півроку 3 забиті м'ячі, переніс серйозну травму. Чому я буду стежити за ним дуже уважно цього сезону і чому я його поставив на перше місце? Його футбольні навики – це дуже розумний футболіст, це дуже динамічний півзахисник, це півзахисник, орієнтований на атаку, це півзахисник, заточений на творчість, це півзахисник, який буде грати, повинен, точніше, грати у стартовому складі Олександрії в новому сезоні, тому що він покликаний замінити лідера ключового гравця, найбільш творчого гравця Олександрії останніх років, Кирила Ковальця, який покинув команду. Волошин дуже здорово відіграв на зборах. Він і забивав, і асистував партнерам. Волошин дасть Олександрії якість при виконанні стандартів. Він дуже добре виконує як подачі, кутові штрафні, так і удари по воротах зі штрафних. І от в цій ситуації найбільша інтрига для мене – 21 рік футболісту. Ми повинні вже розуміти, що 21 рік, ну це вже не молодий і перспективний в реаліях нашого футболу, в 21 рік, якщо ти з собою щось представляєш, ти повинен це видавати, уже показувати людям, виглядати стабільно, грати стабільно і від матчу в матч доводити, що ти в порядку. Так от, мені дуже цікаво, чи скористається Вікентій Волошин цим супершансом. Шансом увірватися і закріпитися в українській футбольній еліті. Ось такий мій прогноз на сезон, друзі. У коментарях, будь ласка, пишіть свої варіанти. Теж давайте, з чим не згодні? Як вважаєте, складеться турнірна боротьба, там чемпіонство, Єврокубки, виліт в українському футболі? Можливо, я когось не врахував із футболістів, які можуть стати відкриттями у новому сезоні. Пишіть у коментарях, можливо, про когось із гравців ви хочете дізнатись щось особливо. Когось із гравців виділяєте для себе. Пишіть, це дуже цікаво. Давайте будемо дискутувати. У нас тільки починається сезон. Ми тільки десь навіть починаємо трішечки-трішечки вкочуватися у новий сезон. Тому давайте уважно стежити за українським футболом, дискутувати про український футбол. Пул там єдиний, вони не створили. Давайте хоч тут ми будемо єдиним пулом. На цьому 16-й випуск «Вацько On Air» завершується. Друзі, лайки з вас, коментарі, підписка. Дякую, що були зі мною. Це все. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось.